Привіт всім. Радий всіх бачити. Сьогодні вийшов з Мухтаром прогулятися. Вон Мухтар впереді біжить. Іди сюди. Іди поздоровайся. Кажи привіт всім. Привіт. Довольний, що вивів його прогулятися. Вот. Ну, короче, вийшов на рибалку. Ну, так називаємо рибалку. Взяв з собою спінінг, пару облірочків. Думаю, просто пройтись, пару раз бросить, проведати старі міста, там, де в былые времена щучку ловили, отдыхали. В это время уже, конечно, у нас тут рыба не ловится. Я вже це розказував неоднократно. Ну, все равно прогуляться. Да, собаку вигуляти. Зараз пройдемо, посмотримо, пару раз бросимо. Хоч подивимося, що там у нас на річці твориться. Так що не переключайтесь. Підтримайте наш канал лайками. Хто не підписувався, підпишіться, якщо не важко. Опа, чуть не навернувся. Зараз подивимося. Тобто у нас неділю морози були, а тепер оттепель різко почалася. Зараз подивимося, що там у нас на річці буде. Ну, друзі, со спінінгом, звісно, я погорячився, однозначно. Потому что у нас вот такая ситуация. Бачите? Уже лед стоит на рисе, с дерева повалило. Иди сюда. Сейчас проберемся, пойдем подивимся на места. Что там у нас там? Пришли на место. Ну, ті, хто дивляться, ті, хто дивився мої ролики, на цьому місці я витягнув таку хорошу щучку весною. Есть, щучка, хорошая щучка, ребята, хорошая щучка, хороша. Ух, красавица. Ух, ребят, хорошая щучка. Ух, ребят, хорошая щучка. Тихо, тихо. И откусила. Ребят, вот такую красавицу поймали. Вот она. Такую зачетную, приятную. Да. А сейчас уже все. Лед. Шо, муха? Підем прогуляємося зараз далі. Подивимося.
Що до чого. Ну, вибирати не приходиться. Коли є можливість, тоді і виходимо. От, ну все одно хоч прогулятися. Подивитися, що тут. Так сказати, ностальгія. Зараз заглянемо тут. Що у нас? Красота. Красота. Дивіться. Да, а це на цьому місці, ну, скажімо так, кожен год весною я тут ловлю, скажімо так, першу весенню щуку. І в цьому году, якщо хто пам'ятає, з першого заброса в этом сезоне я первый раз забросил спиннинг и с первого заброса поймал щучку. С первого заброса. Красотка. Вот такая вот щучка. Ну и подтвердилось, скажем, правило, если сразу поймал щучку, то все, рыбалки не будет. Так и у меня в этом году. С первого заброса поймал щучку, ну и она оказалась последней в этом сезоне. Бывает такие, а что делать? Бывают такие. То може в цьому году замерзне, так можна буде хоч щуковочки поставити. Ну, будемо надіятися. Пойдемо, муха. Ну що, прогулялись трошки, знали ситуацію. Ну, со спиннингом, конечно, прикольно получилось. Однозначно. Пришел закрыть спиннинговый сезон с мухтаром. Вот так получилось. Ну, будем считать, что у нас сейчас межсезонье. Льда еще нема хорошего. А на спиннинг уже не кинешь. Хотелось бы, конечно, верить, что в этом году получится, можешь на щуковочки десь выехать, десь поставить. Поскольку спиннинговый сезон обломался у нас, может хоть на щуковке колись получится. Ну ничего, время провели не зря. Конечно, с мухтаром прогулялися. Подихали воздухом, подивилися, що у нас на річці. То й підемо обратно. А що робити? Так що, друзі, підтримайте нас лайком. На цьому будемо закінчувати нашу прогулку з мухтаром. Мухтар, да? Муха. Щось побачив там. Засуетився. О, бачите, суетиться. Все. Почув свіжий слід.
скорее всего, лисиця ходить туда. Муха, пойдем, пойдем, муха. Пойдем, пойдем. Все, друзья, на сегодня все. Так что всем пока. Всех был рад видеть. До новых встреч. Пока.